Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло фортезі. Фортеза. Від болю у горлі крутезна. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Європа, НАТО готувалась до війни, якої локальною. Да, воювати з хусітами, хусідами і так далі, з терористами. Навіть операція в Афганістані з талібами. Вона високоточна зброя, коли ти бачиш, коли ти можеш точно уразити, які локальні точки. Коли ти маєш перевагу в повітрі, першу чергу. Да, першу чергу повітря, очі, розвідка, все, сили і засоби. Взагалі, вони завжди, ну, в більшості, останній час, приймали участь в яких операціях, коли вони були в більшості у всьому, у всіх засобах. Зараз ми воюємо Російською Федерацією. І іноді, дивлячись за новини, за якісь вислови керівників держав, там, наших партнерів і так далі, така стає думка, що вони забули, з ким ми воюємо. Вони готувалися в свій час воювати з ними, і готувалися, озброїлися і так далі. І ми казали про високоточну зброю, і вони, і насправді ця війна дала змогу росіянам, які до 22-го року навіть мали там 10% із цього озброєння високоточного, чи там навіть 5%. Зараз цей відсоток росте, так? Все ж таки, все одно він росте. Але сили НАТО мали 60% високоточної зброї. Тільки вопрос, питання кількості. І тут питання зараз стає, за що ми кажемо? Якщо стояти в обороні, так, треба знищити противника. Треба знищувати противника, який створив нові з'єднання, нові бригади і підготувався до цього наступу, який ще не закінчився. Ну, ви чекайте, от, пане Олександре, Авдіївка, це було, ну, все ж таки, це було 9 років в обороні, правильно? Так. І тим не менше відступили. Дивіться, кількість сил це та засобів. Це було питання суто снарядів? Ні, не тільки снарядів, і людей в тому числі. Ворог зараз використовує удари там, де він спробував продавити, ну, я скажу простому, продавити. Там, де він бачить частковий успіх, він зараз кидає всі сили туди. Сили всі, це значить, в нього сил в резерву, мобілізаційний резерв, резерв, кількість боєприпасів, озброєння, техніки. Ну, по техніці, можливо, навіть паритет, тому що техніка знищується в великій кількості. І ми бачимо, зараз вони наступають не в колонах БМП-3, БТР-82, там все, буханки, да, УАЗи і закінчуючи там МТЛБ. Угу. То питання в озброєнні, можливо, у нас навіть є паритет. А питання вже в боєприпасах. Якщо б ми мали б, у нас є калібри 155 натовського стандарту, 155-го, 105-го. Ми розуміємо, що цього недостатньо і вони мають ресурс. З такою інтенсивністю, як застосовується зараз артилерія, і навіть в кількісному показнику боєприпасів, ну, нормативи є одні, а у нас вже зараз взагалі нормативи змінились, і змінився порядок застосування артилерії. Батареями зараз не ведуть огонь по опорним пунктам чи колоні. Окремими орудіями працюють. І навіть тоді ресурс стволів, ресурс артилерії закінчується. І півроку потім потрібно десь на то, щоб замінити ствол, замовити всі і так далі. Механізми. Ну, про це і говорять. Зараз і пише, що типа, стволи тому... зараз будуть теж проблеми. Да. Але мені один підрозділ написав, що сьогодні видали 10 снарядів. Це можливо, так? Це можливо. Тут питання в тому. Ми маємо розуміти, для чого ми маємо стояти в обороні зараз. Це знищити максимально противника. Зменшити його тиск на наші сили, на наші опорні пункти, на наші міста і так далі. А ми готові стояти в обороні? Тут питання в готовності, да. і з чим ми готові стояти. Угу. Наші люди готові стояти. Ну, люди ж у нас не залізні. Вони їх поранюють, їх вбивають. І тут питання в тому, що хоче, чим забезпечити цього нашого військовослужбовця чи поліцейського, який знаходиться на опорному пункті. Його що в першу чергу цікавить? Це те, щоб до нього не прилетіли каби. Да. Те, що зараз каби вони номер один зараз проблема. Каби – проблема. Да, навіть поряд прилетить 500 кілограм. Люди бомба після цього не можуть навіть психологічно командиру, щоб забезпечити, щоб витримати цей тиск психологічний, щоб людина залишилась на позиціях, це дуже важко. Воронка як під стадіоном. Друге питання – це артилерія. Тобто питання контрбатарейної боротьби.
великі калібри, довгі стволи, я так простому скажу, і наявна кількість боєприпасів, і розвідка, які можуть виявляти. Так, ми точніші, так, ми технологічніші. Ну, зараз, наприклад, паритет по FPV-дронам вже. Зараз у них питання застосування ланцети, зала, орлани. Основний засіб знищення, наприклад, орлана і зала – це старі совєтські, радянські системи, ну, деякі системи, які використовують. Я можу бути неточним, я не ПВОшник, і я поліцейський. Але я з урахування того, що я пробув там заступником командуючого в Хорниці і застосовував, в принципі, координував дії бригади людей. І то, що я бачу, як, чим знищуються ці засоби, а їх дуже багато. Радянськими системами стріла і оса. Ракет вже немає. Ну, там дещо, щось десь по Європі, там Греції і так далі, шукають і так далі. Тобі ж нам потрібні ці засоби для знищення. Не можна стріляти по залі чи орлану, стріляти букам, там, так насамсам ти, і так далі. Так ти слона не продаш. Ну, але питання в тому, що є засоби... Ви всі політики, дайте людину послухати. Ні, ну так є засоби... Ми говорили про дорослу розмову. Да, я подивлюся, засоби... яка у вас буде чесна оце зараз. Є засоби, які потрібні для знищення цього. Я кажу за проблему, яку відчуває боєць. По ньому стріляє артилерія, треба знищити артилерію ворога. Треба боєприпаси, треба зброя, і треба очі, і треба засоби, які будуть збивати їхні очі, які бачать нашого солдата в окопі, охотяться ним. Друге питання – це безпека нашої артилерії, це реп. Це і реп. Бойця. І бойця. Окопний реп. Про те, що зараз і головнокомандувач каже, і всі кажуть про це. Нам треба безпека, тому що він знає, на нього літять зброси і прилітають FPV. Я вважаю, от я бачу те, от по втратам, наприклад, пораненим чи загиблим національної поліції. Зараз останній час більшості це зброси і FPV. Крім реба, це подолати неможливо нікому. Ну так, да, зрозуміло, ми інші підходи, шукають там гладкоствольні рушниці, там вже застосовують різні засоби. Спочатку ж як було? FPV, їх було замало, і вони були тільки над бронетехнікою, як вони полювали. А зараз FPV – це, в принципі, зброя для вбивства конкретно однієї особи. Тому що їх стало багато, тому і вони просто от за кожною особою можуть бути літати і підривати. Гранату скидати. Це реально, ну, це реально, це нова війна, яку ніхто не розраховував. А зараз, коли вони почали вже тестувати зі штучним інтелектом, тоді у вас навіть реби не будуть працювати, тому що він буде підлітати, поки що, поза зоною ребу. Так у нас же Франція теж нам дає ми зі теж, штучним інтелектом. Ні, не тільки Франція, у нас і оце під Мінцифрою армія дронів, є 21 стартап, який зараз напрацьовує рішення. І кожен з них подає так по штучному інтелекту. Бо в чому? Він підлітає до впливу ребу, тобто ще може літати від пілоту. Потім ідентифікує, чисто візуальна ідентифікація, що це може бути ціль. І далі йому не потрібно вже connection з, тобто реп, не реп, вже не працює. Він оптичною навігацією сам вже досягає цілі. Це буде, ну, насправді велика така, ну, знаєте, зміна у війні, тому що як на це реагувати, ще поки що ніхто не знає.